Я хочу вам, друзі, усім побажати, терпіння і надії і стрій свій тримати, щоб мир, перемога скоріше настали, і ми разом з вами від щастя співали. І в році новому незламні і вільні, ми жили в квітучій своїй Україні, нехай повернуться додому всі рідні, і згинуть нарешті навіки, всі злидні. А ще Усім серцем я щиро бажаю, щоб радість, любов в ваших душах без краю і світло було, щоб у кожній оселі, щоб всі були сильні, здорові, веселі. Усе неодмінно здійсниться, я знаю, бо янголи з неба нам допомагають. І в кожній домівці, у кожній родині живе дух свободи. Бо ми українці! З вдячністю до ЗСУ, з вірою, перемогу, з повагою до всіх вас!